Доброго вечора, шановні телеглядачі каналу UA Донбас, а також слухачі радіо «Голос Донбасу». Мене звуть Максим Бондарєв, це передача «Виборчий округ співбесіда». В цій студії ми проводимо співбесіди з кандидатами в народні депутати, бо саме ми, народ України, беремо їх на роботу. А я думаю, що ви пам'ятаєте, зовсім скоро парламент оновиться. Станеться це 21 липня, саме тоді день голосування. Що ж, сьогодні будемо обговорювати і спілкуватись з кандидатами від 58-го одномандатного виборчого округу. Чим він відомий? Дивіться далі. Одномандатний виборчий округ номер 58 Донеччини включає в себе Приморський та центральний райони міста Маріуполь. Орієнтовна кількість виборців – понад 156 тисяч осіб. Сфера діяльності округу – металургійна та машинобудівна промисловості. Промислові підприємства. Тут розташований Маріупольський металургійний комбінат імені Ілліча. Найбільше підприємство Приазов'я та Донецької області та один із найбільших експортерів України. Комбінат експортує свою продукцію в понад 50 країн світу. Також в окрузі розташований Маріупольський морський торговельний порт, який є найбільшим портом Східної України. В 58-му одномандатному виборчому окрузі за місце у Верховній Раді змагається 21 кандидат. На початку, коли ми ще в червні розсилали листи з запрошенням, і до останнього часу участь в цій передачі погодилось взяти мінімум 6 кандидатів. Але ближче до сьогодні вони поступово відмовлялись, посилаючись на те, що з Маріуполя до Сєвєродонецька занадто довго їхати – 8 годин автобусом, наприклад. Сьогодні до цієї студії приїхав лише один кандидат, це Сергій Кожем'якін. Його і вітаємо. Пане Сергію, добрий день. Добрий день. Хочу ще додати, що загалом студія Суспільного відкрита для кандидатів абсолютно всіх. Ми не обираємо, тому що ми не заангажований майданчик. Ми запрошуємо всіх. І нашій команді не зовсім зрозуміло, чому ж кандидати, так, які особливо мешкають у Луганській області, відмовляються брати участь в цьому ефірі. Лише моя думка, так, можу припустити, що легше завоювати виборця, розсипаючи по округу уявну гречку або влаштовувати концерти, ніж спілкуватись на складні та проблемні теми в цій студії. Власне, сьогодні такі теми будемо обговорювати з нашим гостем. Пане Сергію, зараз ви матимете можливість презентувати себе, так, розказати своїм виборцям, чому ви йдете в народні депутати. Я зазначу, що в нашій передачі є регламент, я вас прошу його дотримуватись. Добре. У вас буде обмежена кількість часу на відповіді. Я буду оголошувати, власне, скільки це. Добре. Що ж, перш ніж ми почнемо самопрезентацію, давайте з вами краще познайомимось і, власне, дізнаємось про ваш досвід. Кожем'якін Сергій Семенович, 33 роки, народився в Маріуполі Донецької області, громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища, тимчасово не працює. Член політичної партії «Разом сила», проживає в Маріуполі Донецької області. Судимість відсутня, суб'єкт висування – політична партія «Разом сила». Що ж, у вас є одна хвилина на самопрезентацію. Я пропоную вам розказати, чому ви йдете в народні депутати. Ваш час пішов. Так, ну, я буду розмовляти по російській мові, тому що більшість жителів міста Маріуполя розмовляють на російській мові. От, а сам я поважаю та люблю українську мову. Значить, я простой гражданин України, которому надоели пустые обещания олигархических кланов. Вот, в связи с этим я иду в Верховную Раду менять наше, то есть наш уровень жизни, социальных статусов, то есть наших людей, простых, собственно, людей, работников, да, те, которые действительно отдают всю свою жизнь и здоровье, то есть, как говорится, да, на предприятиях и вообще в целом Украине. Но, к сожалению, сейчас у нас нет ни дорог, ни медицины, то есть надо в это, так сказать, в корне все полностью менять данную проблематику. Поэтому я, как говорится, принял решение волевое, я иду, и я буду действительно слугой народа, тот, который будет действительно представлять все интересы простых граждан Украины и в целом Мариуполя. Спасибо. Дякую за те, що вклали час. Що ж, нагадаю, шановні телеглядачі та радіослухачі, що ми працюємо у прямому ефірі. Ви також можете долучатись до цієї розмови. 050 210 08 98 – це номер нашої студії. Дзвоніть та ставте свої запитання нашому гостю або коментуйте наш ефір
на нашій Facebook-трансляції. Телеканал UA Донбас – це наша сторінка, там зараз онлайн-трансляція проходить. Дивіться її, а не тільки слухайте нас на радіохвилях і, знову ж таки, ставте свої запитання кандидату Сергію Кожем'якіну. Зараз ми переходимо до нашого наступного блоку. Він називається «Бліц для кандидата». Будемо тестувати вас на знання закону про статус народного депутата. Ви можете відповідати лише так чи ні на мої запитання, або одне правильне слово. Давайте розпочинати. Перше запитання. Народний депутат має право знайомитись з будь-якою конфіденційною та таємною інформацією з питань депутатської діяльності. Так. Це правильна відповідь. Чи може народний депутат обіймати посаду міського або сільського голови? Да. Неправильно. Чи може народний депутат без згоди Верховної Ради України бути притягнутий до кримінальної відповідальності? Ще раз, будь ласка, вопрос. Чи може народний депутат без згоди Верховної Ради України бути притягнутий до кримінальної відповідальності? Так, звісно. Ні, не може. Хто розпочав війну на Донбасі? Росія. Чий Крим? Український. Дякую вам за відповіді. На цьому завершується наш блок і переходимо до наступного. Він називається «Вінний округ». Ми його записали до початку прямого ефіру і, власне, тестували кандидата на знання його округу. І ось що в нас вийшло. Який музей розташований на вулиці Лисичанська у Маріуполі? Чесно говоря, затрудняюсь відповідати на даний питання. Як називається місцевий клуб водного поло, який є багаторазовим чемпіоном України? Так. Скажу так, що дуже багато інформації в голові, зараз не припомню. Як називався центральний район Маріуполя до 2016 року? Центральний район? Не припомню. Ось такі відповіді нам дав сьогоднішній кандидат Сергій Кожем'якін. Нагадаю, що працюємо в прямому ефірі. 050-210-08-98. Можете ставити і ви йому свої запитання. Він балотується від 58-го одномандатного виборчого округу з центром в місті Маріуполь. Що ж, пане Сергію, давайте тоді переходити до розмови про вашу передвиборчу програму. Ми її уважно вивчили. І одним з перших пунктів є... Ви пропонуєте, точніше, створити робочі місця для всіх жителів країни за рахунок розвитку малого та середнього бізнесу. Я би сказав, що от, власне, в Україні зараз відкрити власну справу – це не проблема, але проблема зробити її конкурентною та прибутковою. Так? От, на ваш погляд, як має держава сприяти розвитку малого і середнього бізнесу? Ну, смотрите, сейчас каждый предприниматель сталкивается с такой проблематикой – это отсутствие льгот периода, да, и изначально, то есть, когда он уже открывает свое предприятие, да, либо малый бизнес, то есть, он сталкивается, это высокие ставки налогообложения, да, ввиду тех моментов, что касательно, как бы, большая конкуренция, да, он, как говорится, вложил свои деньги, но начинается там много, как говорится, факторов, те, которые зажимают, ущемляют, так сказать. И вы, наверное, знаете статистику, которая подтверждает, что сейчас очень много малых предприятий, они просто сводятся на нет, то есть они закрываются. То есть я в первую очередь, то есть как бы хотел бы, как только я приду в Верховную Раду, то есть минимизировать вот эти ставки, вот, то есть должен быть какой-то определенный льготный период для каждого, допустим, человека, который решил все-таки идти в малый бизнес, да, либо в средний, то есть должен быть какой-то определенный стартап. Это первое. И вот касательно вопроса стартапов, да, то есть у нас, к сожалению, вообще отсутствует от нашего государства каких-то, допустим, государственных программ, либо дотаций, да, допустим, человек там надумал, да, открыть свой бизнес, у него, допустим, есть какой-то маленькая сумма, но она недостаточна для конкурентности, то есть, так сказать, чтобы урегулировать вот эти вот все моменты, да, касательно там конкурентов и еще так далее. То есть, а государство, по большому счету, оно должно помочь, оно заинтересовано, потому что за счет малого, среднего бизнеса будет увеличиваться, так сказать, то есть прибыль, и в том числе и малому бизнесу, среднему, в том числе и государству. Вы уже говорили про податки, я хотел бы поцікавитись, на ваш погляд, яка система оподаткування, так, який відсоток податків буде прийнятний от саме в нашій країні? Ну, смотрите, касательно вот,
именно процентов, я сейчас не готов ответить ввиду того, что здесь надо более точно проработать именно проценты. То есть, смотрите, тут надо еще учитывать специфику. То есть тут нельзя, так сказать, под одну гребенку, так сказать, всех, да. Здесь надо учитывать специфику, то есть малого, среднего бизнеса. Если это производство, допустим, это 1%, да. Если, допустим, просто, как говорится, будет коммерческая структура, да, это уже совсем другое. Потому что на производство я знаю, что немножко там все по-другому, да, то есть надо будет и инвестиции совсем другие делать, то есть уже маржа будет там немножко уже, как говорится, другая. Да, и временной интервал на, так сказать, чтобы выйти в ноль, да, то есть это все надо учитывать. И ввиду этого, то есть это надо все прорабатывать и вносить законопроекты, которые будут, так сказать, в конечном итоге закон, который будет регулировать и способствует, так сказать, улучшению нашей экономической ситуации в целом в Украине. Ви говорите про законопроекти. Так. Це, звісно, один з основних напрямків роботи народного депутата – створювати законопроекти. В той же час ми розуміємо, що велика політика, вона пов'язана із великим бізнесом. Да. Як ви плануєте в умовах, коли, знаєте, велика політика, все ж таки, інтереси, точніше, великого бізнесу можуть частково лобіюватися у Верховній Раді. Як ви плануєте захищати ось цей законопроект, який орієнтований, має бути орієнтований на малий і середній бізнес? Смотрите, помимо того, що я, так сказати, вихожу в Верховну Раду, да, тобто балотируюсь, я уже на протяжении 3 лет сталкиваюсь с той проблематикой. Я являюсь руководителем громадской организации всеукраинской «Автоевросила». Так называемые евробляхеры, да, вы, наверное, слышали. И мы сталкиваемся каждый день с той проблематикой, допустим, вот взять ту же самую Европу, да, там растаможить транспортный засип, да, то есть транспортное средство, неважно какое, то есть там 300 евро. Хотя там уровень зарплаты гораздо выше, чем у нас, правильно? Вот. Мы уже на протяжении 3 лет мы боремся за то, мы уже, кстати, вносили не один десяток законопроектов, который бы урегулировал все-таки данную проблематику. Сейчас, расскажу на примере. Допустим, стоит Ford Mondeo, там, допустим, там 2006 года, такой средней комплектации 1050 евро. Чтобы его у нас сейчас растаможить, то есть это будет около 4000 евро. Это я так беру по минимуму. Хотя сейчас ввели всевозможные вот эти каталоги, шваки, то есть это получается... Сейчас. Дивіться, я вас хотів уточнити. Так, ми якби це знаємо, і ми пам'ятаємо також, що останні зміни, які відбулись в нашій країні, вони пішли не на користь вашої організації. Я повторюсь, так, яким чином ви плануєте захищати законопроекти, які будете подавати, що стосується малого і середнього бізнесу? Значить, смотрите, в обов'язковому порядку я лично буду сам вносити, законопроекти, і я буду старатися також, лобіювати даний інтерес, щоб от простой народ жил лучше. То есть за счет этого будет доступное авто, экология. То есть у меня целый очень большой ряд, так сказать, идей, которые я хочу реализовать для того, чтобы люди начали жить лучше. Я хотів би ще уточнити, от зараз малий бізнес здебільшого займається торгівлею, я хотів би поцікавитись, як його переорієнтувати з торгівлі на виробництво, чи це взагалі можливо? Вот это я якраз хотів акцентувати на этом внимание. Смотрите, к сожалению, у нас сейчас, ви правильно подчеркнули, что малый бизнес в основном, это процентов, наверное, 70, то есть перекупы, да, производственников очень мало. Вот почему у нас на самом деле очень мало производственников? Потому что нужны инвестиции, да, то есть нет у нас сейчас, по большому счету, кредитов даже тех же самых. Да? Человек хочет открыть какое-то производство, но он не имеет возможности. У нас же, к сожалению, нет никаких ни государственных программ, еще раз повторюсь. То есть это должно быть в первую очередь все урегулировано законом. И я, как слуга народа, настоящий, я буду, так сказать, представлять интересы людей, те, которые будут действительно, допустим, мой телефон все, в принципе, знают, да, позвонил, сказал, объяснил ситуацию, то есть мы обсудили,
И все. И то есть я буду лоббировать интересы именно народа, но не тех олигархатов, которые защищают свои бизнес-интересы. Сейчас мы, к сожалению, сталкиваемся с той проблематикой, что действительно вот эти вот олигархические кланы, они свои бизнес-интересы сейчас защищают. А надо в корне менять ситуацию, ту, которая у нас сейчас сложилась. Зрозуміла, тут ваша думка. Хотів би ще поговорити з вами про питання екології. Ви також наголошуєте на цьому своїй передвиборчій програмі. Як мешканець Маріуполя, я думаю, ви знаєте про найбільшу проблему цього міста – це забруднення атмосферного повітря. Да. Власне, як вирішити цю проблему? Що скажете? Смотрите, сейчас опять же, у нас мы сталкиваемся с проблематикой. Вот мы организовывали в городе Мариуполе не один протест, да, но, к сожалению, сейчас мы сталкиваемся с той проблематикой, что это не урегулировано законодательством. То есть, кількість викидів атмосферу в атмосферу? Нет, не в этом проблематика. Это в чем мы в основном сталкиваемся. То есть есть определенные нормы, но не на каждом объекте выбросов, то есть не на каждой дымовой трубе, то есть установлены определенные датчики, те, которые могли бы онлайн, то есть показывать и то есть осведомлять людей, сколько было выбросов. Так же самое те уполномоченные органы, они могли бы, так сказать, проследить, ага, допустим, превысил сегодня, за сегодняшние сутки, все, штрафная санкция накладывается. А так это, так сказать, взагалі, да, то есть ни о чем. Сейчас, я же говорю, что олигархические кланы построили так систему, что мы не можем, так сказать, это все дело отследить. А вот когда... Тобто вы пропонуете контролювати викиди в атмосферу, конечно. То есть, в первую очередь, это фильтра. То есть, ну, понятное дело, не только воздух, поймите, здесь идет комплексная проблема, это выбросы в море, в первую очередь, то есть в Азовское, да, это выбросы в реку, то есть воздух, ну, то есть здесь надо комплексно именно подходить, чтобы, так сказать, решать данную проблематику. Зрозуміло. Працюємо в прямому ефірі 050-210-08-98, номер нашої студії. Дзвоніть та ставте свої запитання Сергію Кожем'якіну, кандидату в народні депутати від 58-го одномандатного виборчого округу в місті з центром в місті Маріуполь. Що ж, переходимо тоді до нашого наступного блоку. Він називається «Виклики регіону». Ми таких визначили 4. Я зараз вам пропоную обрати цифру від 1 до 4. І ми вже тоді розкажемо вам, що це за виклик. І будемо ставити запитання, яку цифру обираєте. Циферка 3. Третій виклик називається «Маріупольський порт». Росія використовує незаконно збудований Кримський міст і свої військово-морські сили в Азовському морі, щоб відбити бажання у судовласників заходити в порти Маріуполя та Бердянська. За словами міністра інфраструктури України Володимира Омеляна, через дії Росії спостерігається зменшення на 10% заходів суден у порти Маріуполя і Бердянська. Відповідно, Україна зазнає збитків у сотні мільйонів гривень. А збитки судновласників, які змушені через дії російської сторони простоювати перед проходом Керченської протоки або перед заходом в Азовське море, є в рази вищими. Як вирішити цю проблему, що скажете? Ну, смотрите, на самом деле все элементарно просто. Всего лишь навсего надо сделать и подписать так называемый меморандум, это соглашение между одной стороной и другой. И все это быстро урегулируется. Я же говорю, это сейчас мы сталкиваемся с тем, что олигархические кланы определенные, да, мы не будем их называть, те, которые, так сказать, заинтересованы, то есть в ущемлении тех или иных сторон. Да? Я хотел бы уточнить, что такой договор уже есть, и он визнає акваторию Азовского моря, акваторию спільную для двух країн. Ну, давайте, я то есть не буду сейчас углубляться в данный вопрос, но вот я то есть изучал данный момент, но там не все моменты то есть учтены. У вас є ще 20 секунд на відповідь. З точки зрения юриспруденции, то есть там не все просто моменты расписаны, то есть досконало, так сказать, да, и там можно, так сказать, варьировать. Но у меня, к сожалению, очень мало времени. Перепрошу, забув попередити, що у вас є на відповідь 1 хвилина. Втім, ви вклались, я думаю. Угу. Що ж, давайте тоді будемо слухати запитання від мешканців округу, вони також їх мають. Вони писали нам на Фейсбук. У вас також буде 1 хвилина на відповідь після того, як я оголошу запитання. Зокрема, Віталій питає, мені цікаво, чи планується якісь програми з переходу на автономне опалення? Державному опаленню довіри немає. У вас є хвилина. Да, конечно, есть у меня наработки касательно автономного, то есть
вот это вот всех вот этих моментов, да, то есть отопление, к сожалению, да, сейчас вот эти завышенные тарифы, то есть сталкивается простой гражданин Украины с завышенными тарифами. Вы сами прекрасно это понимаете, каждый месяц, так сказать, особенно в зимний период, то есть мы все это понимаем. Вот, вот поэтому, то есть я хотел бы обратить внимание на то, что я как вот буду, как слуга народа, представлять интересы и на законодательном уровне, то есть решать данные проблематики. То есть я наоборот как бы заинтересован, поскольку я также сам оплачу, и меня как бы не устраивает коэффициент ценообразования, то есть на то же самое, то есть на отопление, то есть на газ и так далее и тому подобное. Дякую, у вас є ще 8 секунд, так, залишилось. Давайте їх, можливо, перенесемо на наступне питання. Ірина написала нам на Facebook-сторінку: у місті потрібен апарат МРТ для людей з великою вагою. Таке обстеження недоступне, якщо пацієнт важить більше 100 кілограмів. Пройти неможливо, потрібно їхати в інше місто, запис ведеться на місяць вперед. Як ви, власне, прокоментуєте? Да, зараз сложилось... такая ситуация не очень хорошая с нашим здравоохранением, в том числе, как и в Мариуполе, и в целом по Украине. Вот, я вот хотел бы в первую очередь, то есть, обратить особое внимание, то есть, вот, касательно, да, вот этих, то есть, необходимых аппаратов. То есть, я вообще в целом, как бы, вот, вообще идеально было бы, то есть, проанализировал на данный момент, какие вот, то есть самые учащенные заболевания, да, допустим, и приобрел бы в первую очередь, то есть все необходимые препараты. То есть препараты, в том числе оборудование, чтобы мы могли, так сказать, облегчить в первую очередь, минимизировать очереди, и, то есть максимум, так сказать, по методу Паретта, то есть 20% усилий, 80% результата, то есть решить данную проблематику. Хотів би уточнити, що це все ж таки питання роботи місцевої ради. Власне, вона купує техніку в ті ж самі поліклініки. Ну, смотрите, я ще раз повторюсь, що сейчас, на даний момент, ті ж самі міські влади, да, так сказати, то есть місцеві органи самоуправління, вони лобіюють тільки, к сожалению, тільки свої інтереси. Почули вас. Дякуємо, пане Сергію, що були сьогодні гостем, що знайшли 8 годин, так, щоб доїхати сюди, в студію Сєвєродонецька, з Маріуполя. Сергій Кожем'якін, кандидат в народні депутати від 58-го одномандатного виборчого округу, був сьогодні у нас в студії. З ним обговорювали його передвиборчу програму. Вже завтра о 17:10 в прямому ефірі до нашої студії завітають кандидати від 105-го одномандатного виборчого округу з центром у місті Щастя. Для вас працював я, Максим Бондарєв. Побачимось в наступних випусках. Бувайте!